У 2021 році Прилуцька міська рада пройшла перевірку Державної аудиторської служби України. Продовж 5 місяців перевірялася фінансово-господарська діяльність усіх без виключення структурних підрозділів міської ради за період з 1 січня 2018 по 30 червня 2021 років. Ми пройшли на належному рівні. У нас немає розтрат міського бюджету за всі ці роки. У нас немає нецільового використання коштів. Не нанесено збитки ні державного бюджету, ні місцевого. Не нанесли збитки, жодне підприємство не нанесло збитки міському бюджету. Бо якщо будуть такі зауваження, якби були такі недоліки, то ви знаєте, це були б кримінальні справи. По виконавчому комітету в нас взагалі, ми пройшли ідеально, пройшли аудиторську перевірку. Висновок аудиторів переважно містив лише ряд рекомендацій і жодним чином не вказував на порушення, зауважує міський голова. Сьогодні окремими депутатами, представниками окремих партій нагнітає ту обстановку, створює таку ситуацію про те, що ось які проблеми по аудиторській службі. Ви всі розумні люди, ви розумієте, якщо є проблема, це що? Кримінальна справа. Ми на сьогодні цього нічого не маємо. У порівнянні з іншими містами ми пройшли аудиторську перевірку на дуже належному рівні. 9 лютого на засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради розглядали план заходів щодо реалізації результатів державного фінансового аудиту. План включає в себе 26 пунктів, які повинні враховувати в своїй роботі всі структурні підрозділи міської ради. Як говорить міський голова Ольга Попенко, деякі рекомендації аудиторів потребують вивчення. Особливо це стосується соціальних ініціатив. Треба звертати увагу на пропозиції. Пропозиції щодо наповнення бюджету, міського бюджету. І серед тих пропозицій, не можу сказати, що ми не відреагували, але є такі пропозиції, які і не можна сприйняти. Наприклад, аудиторська служба не підтримує тої думки, що дітки у школах повинні харчуватися за кошти міського бюджету, а це більше 10 мільйонів. Не харчуйте. Так. Далі, вони не підтримують тої думки, що і говорять про те, що ми єдине місто в області, в якому діти до школи возяться безкоштовно, а за кошти міського бюджету. Вони пропонують нам, щоб збільшити дохідну частину, вони пропонують нам, щоб школи, музична школа, школа мистецтв, наприклад, грають дітки в нас на сопілці, на баяні, там 180-150 гривень, а вони пропонують 24% від мінімалки, це тобто у місяць 1440 гривень, а в нас 120, 150, 180, там до 200. Зрозуміло, вони нараховують, що це 5 мільйонів ми втрачаємо. Вони пропонують нам значно підняти тарифи на послуги стоматології. Я вже не знаю, куди їх піднімати, але вони говорять, що це занизько у нашій лікарні. Вони говорять про те, що дітки наші всі, які навчаються і які всі відвідують, наприклад, гуртки в будинку культури, танцювальні гуртки, всі повинні бути платні. Тобто все зводиться. А ще одне, що дуже цікаве, це і це не від нас залежить, це від депутатів. Це збільшення ставок на сплати за нерухоме майно. І земельний податок. І земельний податок. Ну, звичайно, що у нас в порівнянні з тим, що ми можемо запропонувати депутатам 12%, а у нас 3%, так? То зрозуміло, це величезні мільйони. Після обговорення план заходів члени виконкому погодили одноголосно.